Андрій Криворучко – директор музичної школи номер 8 та голова Ради директорів мистецьких шкіл Миколаєва. Разом з іншими представниками галузі культури прийшов на мирну акцію, аби закликати владу не забороняти працювати в червоній карантинній зоні мистецьким та культурним закладам. Чоловік говорить, плата за навчання в музичних та мистецьких школах частково йде на заробітну плату викладачам. Відсутність учнів дорівнює безгрошів'ю. Відвідування мистецької школи сьогодні це більш безпечне, ніж відвідування будь-яких інших міст. Це ми готові, ми просимо, щоб нам дозволили індивідуальне навчання з дотриманням всіх санітарних норм і роботу по малих групах до 6 учнів, також з дотриманням всіх санітарних норм. Це все те, що може бути безпечно на сьогодні для дітей. В акції взяли участь представники концертних організацій, закладів громадського харчування, театрів, музичних та мистецьких шкіл, підприємці, музиканти та спортсмени. Першою страждає культура. Закривають палаци культури, концертні зали, а людям треба кормити сім'ї. Ми можемо дотримуватися санітарних норм. Ви ж бачите, всюди порядок, усі готові організовуватись. Але дайте нам працювати або запропонуйте альтернативу. До мітингуючих вийшов діючий міський голова Олександр Сінкевич. Він повідомив про вже надіслане звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та Кабінету міністрів України, аби там розглянули можливість надання дозволу на подальшу роботу в умовах червоного рівня епідеміологічної небезпеки для дитячих розвиваючих центрів мистецьких шкіл, а також проведення репетицій концертних колективів до 20 осіб та масових заходів, у тому числі вистав, концертів, кінопоказів. Нагадаємо, 26 жовтня рішенням Державної комісії з питань ТЕБ та НС у Миколаєві встановлено червону зону епідеміологічної небезпеки. У зв'язку з цим в місті запроваджено додаткові доведених раніше обмеження. За словами начальника сектору превентивної комунікації Олексія Цепка, в акції взяло участь 700 людей. Порушення громадського порядку не зафіксовано. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.